Десь. Ісі, ісі. Білок, зараз не світ. Це пароход. Одною рукою там грабити. Сидіть. Ти взагалі з лісу туди нахуй. Ну за пішку. Він подержить, щоб ви перші не були, блін. Ті спереді тягнуть оцей тормозик. Давай наливай пиво цього. Ой, диви, як класно. А де до бочку витріс? Забирай бочку. А, та вони сподіваті даже пиво. Що, дядя, баба! Щас такі всіся напіють пиво. Тут це хлопці і лишать. Та всього, воно тут. Що, їм? Вони туди ще не йдуть, пиво ще є. Фік стоїть побіда, головне пиво буде. Це на каяку, чи як це називається? О, дивись. Камери, дивись. Що може бути лучше пива? Два пива. Кожен має по пиву. Падали там, блин. Прикольно. Де он? Брызгает дело, когда мы здесь. Да я бачу, да. Дивись, один одного. Ну что, прикольно. Все, больше никого.